приїхав на поле, де проводився посів. Сівалкою джендір 7200, ой, 7200, 7000-ною, вибачаюсь, переобладнаною Precision Planting. Щоб подивитися на результати. Ну, якщо бути чесним, то результати не подобаються. І на це є ряд причин. Тобто не одна, а декілька причин. Основна причина. Сівалка бралась БУшною і в поспіху перероблялася, так сказати. Тобто буквально ми її за, ну не буквально, ми її за день переобладнали і сіяли. В результаті не було побачено такого недоліку, як зависали опорні колеса. Відповідно, глибина посіву нормально не дотримувалася, тому що то колеса зависали, то вони, ну це вже пізніше ми побачили, якби, то навпаки вони, ну, максимально їх опускали і тому подібне. Відповідно, маємося такі, багато таких речей, як нерівномірні, да? Тобто вище, менше, вище, менше. Плюс до того всього, ну, теж бачите, тобто різниця, нерівномірний розвиток. Якби це одна із причин. Друга причина є, встановлені кетони були, і там, де пожнивні залишки були, в борозду потрапляли вони, і кетон горнув насіння. Відповідно, багато є таких моментів, як он там, наприклад, де десь попадали пожнивні залишки, да, і ось тягнулися, поки там не вилазили, і стягували відповідно. Якби так. Так, потім ще який момент. Ми не дуже гралися з налаштуваннями. І, ну, по вакууму, по висіву і налаштували, і так би, якби, і залишили. Хоча це було помилкою, треба було добре відкалібрувати все, вакуум і так далі, щоб все було дуже чудово. Тому що це як результат, ну, скажеться на тому, який буде урожай, відповідно, і на прибутках. Це всього-навсього як із-за того, що полінувалися. Ну, не то, що навіть полінувалися, якось поставились до цього похабно, так скажемо. Ну, тим не менше, посіяв, ну, для когось, я знаю, мабуть, зараз влаштовує такий посів. У нас такий посів абсолютно не влаштовує. Ну, тобто, в принципі, так можна налаштувати, і механіка посіє. В плані, ну, механічний висівний апарат. Ну, таке. Зато отримали урок, як робити. Розумні люди учаться на помилках чужих, дурні на своїх. Ми дурні, тому учимося на своїх. А ви розумні, вчіться на наших. Все, до побачення. Всього самого найкращого.